На свято Трійці гостинна Щурська земля приймала прихильників української народної творчості з усієї області. Тут вчетверте проходив фольклорний фестиваль-конкурс імені Василя Полєвика. Все життя він присвятив музиці, виховав не одне покоління музикантів, долучив їх саме до народної творчості. Віддати шану цій великій людині зібралися керівники районів та обласної державної адміністрації, мешканці Щурського району. У заході взяли участь і представники народного депутата України, лідера фракції «Реформи заради майбутнього» Ігоря Рибакова. Саме за його підтримки і проходив фестиваль. Біля міського будинку культури гості та учасники свята пригадали творчий шлях Василя Полєвика, поклали квіти до меморіальної дошки. Потім вся святкова процесія вирушила на батьківщину відомого фольклориста до села Займище. Після покладання квітів на могилу Василя Полєвика урочисте дійство продовжилося на співочому полі. Традиційно на Щорській землі у ці святкові троїцькі дні проходить фестиваль фольклорної пісні. Відродимо фольклор, відродимо і культуру. І дуже приємно, коли сьогодні учасниками фестивалю є молоді люди, є діти, які переймають ті гарні традиції, ту культуру від старшого покоління. Настрій у всіх учасників був піднесений, а емоції переповнювали душу і серце. Дуже гарне свято, і вважаю, що чим більше у нас таких буде свят народних талантів, тим краще буде. Настрій дуже гарний, веселий, піднесений. Фольклорний. Ми ще тільки перший рік тут беремо участь у цьому. Ну, на перший так погляд то дуже цікаво, дуже інтересно. І взагалі можна для мене особисто, то я для себе дуже багато чого взяла по фольклору. Ми були от в Наревці, там в Польщі, були у Білорусі на міжнародних фестивалях. Но наше дійство, чесно, здорово і лучше всіх. Ми кожного року приїжджаємо на це свято. Це найдобріше свято, яке можна собі уявити. Василь Іванович – мій вчитель, а також 20 років працював з нашим колективом. Неодмінно повинно бути більше, щоб наша молодь залучалася до нашої національної культури, до того пісенного скарбу, який подарували нам наші батьки. Ми дуже вдячні організаторам цього конкурсу і ми в захваті від цього всього. Було сказано чимало добрих слів і побажань від організаторів фестивалю, керівників району та області. Свої вітання учасникам і гостям фестивалю зі святом Трійці та народної творчості надіслав і народний депутат України Ігор Рибаков. Не случайно наш конкурс совпадає з праздником Святої Троїці. Без віри, без духовності нет народу. А музикальне наслідя – це один із тих корней, которые питают древо жизни, древо познания. Черниговская земля богата своими талантами, и мы в очередной раз в этом убеждаемся, слушая выступления народных творческих коллективов. Ігор Рибаков побажав успіху всім учасникам фестивалю і зустрічі на наступному, вже ювілейному конкурсі. Допомогу лідера фракції «Реформи заради майбутнього» організатори фестивалю назвали неоціненною, оскільки власними силами влаштувати таке грандіозне дійство, яке б запам'яталося надовго, дуже важко. Хочеться особливо відмітити те, що проведенням таких свят, народних свят, переймаються і керівники нашої держави. Конкретно народний депутат України Ігор Рибаков, який надав серйозну підтримку у проведенні сьогоднішнього фестивалю-конкурсу імені Василя Полєвика. Я сподіваюся, що це стане доброю традицією, і надалі ми будемо підтримувати тісні стосунки не тільки в реалізації проєктів, а і в таких художніх, творчих заходах, які проходять сьогодні. Учасники фестивалю добре знають Ігоря Рибакова і кажуть, що він робить дуже велику і потрібну справу. Особливо йому хочеться подякувати за все, що він робить, щоб він і надалі так робив, але не переставав цього робити. Здоров'я йому міцного, дуже кріпких нервів, тому що це потребує дуже кріпких нервів. Ну і я думаю, підтримки людей, розуміння людей, ну і перемоги
всього йому найкращого. І дякуємо йому. Те, що сьогодні він подарував нам це свято, то велике йому спасибі, вдячність від нас усіх. Тому що без його підтримки, мабуть, було б дуже важко провести це свято. Це не єдиний подарунок від Ігоря Рибакова мешканцям області. Він добре відомий своєю істинною вірою в Бога. Тому до свята Трійці кожен прихожанин церков Сіверщини отримав від Ігоря Рибакова молитву слов та привітання зі святом з побажаннями Божого благословення.